День народження. Пісня то день народження. І сьогодні я знаю, в залі сидить Антон, йому 13 років. Антон Васильович, де ти? Покажись. Ковальчук. Антон Васильович, ваші оплески! Його батько відомий полковник, волонтер. Дуже багато зробив для нашої держави. Він ваш полтавчанин, афганець. Мій друг, я тебе вітаю. Саме у нього сина сьогодні 13 років. Давайте його привітаємо. Може, у вас ще є день народження? Є, візьми ручку. Є, нема. Антоша, для тебе день народження. Будь здоровий, мужній, справжній патріот України. Ти похожий на батька. Подивіться, ваші оплески. Оу! Ще, ще! Це наше майбутнє. Їм жити, творити, робити історію України. Незважаючи на походження, є у кожного день народження. І у бідного, і у заможного день народження. Є у кожного і у бідного. Батя накриває там. Запроси гостей разом. Хай лунають тости, тости, тости. Хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня. Скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову. За твою сім'ю таку чудову. За твою щасливу долю. І за Україну рідний край. Ми усі тебе, всі, всі без зал. Вітаю. Відпочивайте разом з нами.